Фахівці всерйоз занепокоєні питаннями безпеки використання водних ресурсів на Дніпропетровщині. Наразі в області 53 забруднювача водойм. Основне місце у цьому списку посідають Аульський водовід, Дніпроводоканал тощо. На жаль, підприємствам зараз дешевше платити за забруднення стічних вод, ніж будувати очисні споруди і платити за їх обслуговування, зауважують спеціалісти. Тож ситуація потребує вирішення на загальнодержавному рівні. Ті моменти економічні, які дають нам такий піддих, скажімо так, якщо можу таке предоставить слово выразиться, всей водохозяйственной, так сказать, озабоченности о водных ресурсах. По вопросам безопасности, по централизованному водопроводу мы можем гарантировать и контролировать относительную безопасность питьевой воды. То, что касается качества, на сегодняшний момент, конечно, мы четко понимаем, что это вода с достаточно сложными показателями качества. На сегодняшний момент у нас зафиксировано 60% отклонений по химическим показателям, по мікробіологічним 12%, по вірусологічним 10%. Така ситуація говорить про наступне. Нинішні системи очищення води не справляються з обсягами споживання населення. Великої шкоди також завдають зливові скиди, що не мають очисних споруд. Це, в свою чергу, веде до необхідності встановлювати системи до очистки води у квартирах та будинках. Втім, неабиякої шкоди водним ресурсам завдають і самі люди. Фахівці галузі охорони використання та відтворення водних біоресурсів наголошують, з року в рік рибалки-аматори виловлюють рибу, яка є природним очищувачем води. Риба не тільки є джерелом, харчовим джерелом для того, щоб її їсти, але ж вона є природним очищувачем водойм. У нас немає культури спілкування з водойомом, немає культури спілкування з тим, що є в водойомах. Тому пересматривати свої позиції ми всі зобов'язані, всі совместно. Об'єктив, 27 канал. Кафедра кінології і морського природопользування була основана в Одесі 45 років назад, в 1971 году. Для Одеси це естественно. Це крупніший індустріальний і соціально-культурний центр в Чорному морі. И сегодня это наши главные морские ворота. Так что без этого, естественно, не обойтись. Без такого рода направления, без такого рода образования хотя бы одна кафедра обязательно должна быть в нашей стране. По словам профессора, научные работники занимаются исследованием проблем Черного моря, а их, к сожалению, немало. Сероводородное загрязнение Черного моря, шельфовой зоны, такие проблемы, как загрязнение тяжелыми металлами, нефтепродуктами и так далее, бытовыми стоками. Все это настолько актуально, что вызывает пристальное внимание к нашему региону со стороны Европейского Союза, со стороны всего мирового сообщества. Актуальность и перспективы науки океанологии трудно переоценить. Сегодня крайне важно проводить исследования морской среды в связи с возрастающей антропогенной и техногенной нагрузкой. Второе направление – это изменение климата. Сегодня повышается уровень на всем побережье Черного моря и у нас. Усиливаются штормовые явления, причем не столько они становятся частыми, сколько интенсивными, более интенсивными, чем ранее. Для мониторинга окружающей среды при университете существует специальная лаборатория, где сотрудники научно-экспертного центра проводят гидрохимические исследования проб воды, отобранной в реках, лиманах, озерах нашего региона. Кроме того, на побережье находится морская геофизическая лаборатория. Создана еще в 1946 году. Ряд наблюдений этой лаборатории составляет регулярных наблюдений морских и метеорологических более 60 лет. Она была создана для практики студентов, для научной работы. Эти материалы наблюдения собираются: высота волны, течение, волнение, ветер, давление, температура воздуха, температура воды, соленость моря. Наблюдение за состоянием моря и побережья необходимо не только ученым. Все вот эти пирсы были построены почему? Потому что
Море разбивало берега и, происходя из-за этого, забирало часть береговой зоны, и получались оползни, и все садилось, садилось. Если бы это не были созданы береговые сооружения, то Одесса, вот где мы стоим, тут была бы уже вода. По словам Эдуарда Краснодемского, основываясь на данных наблюдений морской геофизической лаборатории, строились береговые сооружения города, волноломы, пирсы и причалы, и даже проектировались суда. Проектировал водный институт, запрашивали у нас данные волнения, высота волны, длина волны, и построили такие суда, морские трамваи, которые курсируют вдоль побережья. Вот, что они оправдывают себя и ходят в довольно серьезную свежую погоду, ходят вдоль берегов и катают людей. В городе, где есть море, специалистов-океанологов не может не быть, отмечает Эдуард Краснодемский. Ведь люди этой профессии призваны способствовать сохранению биологических богатств, водных ресурсов Земли. Собака людині друг, але не тоді, коли песик розміром з юного ведмедя, або ж коли півсотні таких цуценят живуть поблизу людських осель і загрожують безпеці оточуючих. Хай купить землю за межами міста і там будує собі розплідник. Ми не якісь бидла, що в нас можна під носом, що хотіть, то й робить. Ми є люди і ми маємо право дихати чистим повітрям. І ми нікому не дозволимо отут построїти щось незаконне. Зараз іде війна на сході. Так, можна... Чого ми зараз розсадник собак робимо тут, що він робить свої собаки? Що можна було дійсно для він годує собак, а чого не можна робити якісь затвори до автоматів чи до карабінів? Жителі мікрорайону кажуть, собачий гавкіт чути вдень і вночі. Особливо він дошкуляє на світанку. Тож собаки гавкають. 5 ранку постійно гавкають. У нас закінчують треба починати. Можна винести справу за територію міста. Хай собі. А це ж місто, центр, автовокзал поруч. Маса людей проживає. Лікарня власна поруч. За словами протестувальників, під тиском жителів Олександрії, власник притулку Юрій Бойко виселяє свій бізнес-проект із села та ще з декількох розплідників на території області і збирається все це багатство, а вартість суценяти тибетського мастифа коливається від 15 до 75 тисяч гривень, отаборити на території радіозаводу у Рівному. Є інформація, що зараз знаходиться в питомнику не менше як 40 собак. Ми спати не можемо. Такий гавкіт, сморід стоїть. А судячи по тому, що ми побачили тільки що по забудові і по кількості вольєрів, і по інформації, яку нам дають охоронці, то це має бути не менше 1000 собак. То я уявляю, що це має бути. Журналістам першого місцевого не вдалося побачити собак. Кажуть, дізнавшись про акцію протесту і приїзд журналістів, їх сховали. Проте власнику розплідника не вдалося заткнути песикам рота, та й вольєрів не заховаєш. Сам Юрій Бойко каже, про акцію протесту не знав, заперечує і свою причетність до собачого розплідника. Хотіли б запитати про вчорашню ситуацію з протестом біля розплідника. Розкажіть, будь ласка. Я не в курсі, ви знаєте, я не в курсі. У мене не було тут така ситуація. А розкажіть, той розплідник, який на радіозаводі, він вам належить? Я вибачаюся, мені просто не дуже зручно говорити. Все розуміють, але не компетентні щось вирішити. На місце протесту приїхала патрульна поліція. На думку людей, їх викликав власник розплідника. Проте самі поліціянти на запитання, від кого надійшов виклик, відповіли ухильно. На чий виклик приїхав? На виклик 102. Так. Ви можете сказати, хто викликав? Приїхали першої моєї патрульні, я просто приїхав розібратися з ситуацією, як на даний момент керівник. Хто взагалі, скажімо так, сказав, що тут щось збирається? Тут людина, яка подзвонила? От, я думаю, ви вже спілкувалися з патрульними, вони вам вже ж надавали якусь інформацію. Ні, сказали, що вже спілкувалися з вами. Дивіться, будь ласка, це сьогодні я вибачаюсь. Втомлені від байдужості і влади, і правоохоронних органів, люди все одно налаштовані рішуче і не збираються поступатися своїми правами. Кажуть, або собачий розплідник за 10 днів виселять, або перекриють трасу міжнародного значення. Пане Бойко, якщо ви думаєте, що ви через нас перешагнете, то нас кучка невеличка, але ви втомитеся шагати через нас. Анна Хіночик, Олег Тарасович. Новини Рівного.
24 травня на сайт Тернопільської міської ради подали петицію про відокремлення освіти від релігії, у якій йдеться про відміну уроків християнської етики у школах. Авторка петиції написала, що викладання такого предмету порушує Конституцію, зокрема право кожної людини на свободу світогляду і віросповідання, також про відокремлення церкви і релігійних організацій від держави, а школи від церкви. А уроки християнської етики у школах є прямою дискримінацією прав дітей, в сім'ях яких сповідується будь-яка інша релігійна традиція, або не сповідується жодної, вважає ініціаторка петиції. За кілька днів електронна петиція набрала необхідну кількість голосів для розгляду. Так, у середу, 8 червня, її розглянули на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міської ради. Чиновники петицію не підтримали. Враховуючи численні звернення тернополян, враховуючи думку більшості громади, прийнято рішення про те, що відмовити в задоволенні електронної петиції про відокремлення освіти від релігії і підтвердити необхідність вивчення у загальноосвітніх навчальних закладах міста Тернополя предмету основи християнської етики. При прийнятті рішення опирались на думку більшості, розповідає Сергій Надал, яка не згідна з відміною уроку християнської етики у школах. В доповнення до своїх слів я хочу показати листи, які ми отримали за дуже короткий період часу. Тут в цій папці зібрано більше 2600 листів по місту Тернополю. Ще більше 32 тисяч листів є зібраних по Тернопільській області. Ніколи ці предмети не були, цей предмет не був обов'язковим. Тобто той, хто з певних релігійних чи інших переконань не хотів його вивчати, він мав право ці предмети не відвідувати. До радості Порто-Франко Гогольфест відкриває себе глядачам. Цей квадроакустичний перформанс, який творили напередодні вночі, організатори масштабного фестивалю називають посланням до усієї країни. А далі музичне слово бере Національний президентський оркестр. Композицію, що одночасно є гімном Європейського Союзу, для зачину усього дійства обрали не випадково. Івано-Франківськ взагалі дуже європейське місто і по архітектурі, і я надіюсь, в майбутньому по ментальності. І я сподіваюся, що це така буде у нас тематична арка. Через 25 років ми тут знов зробимо цей гімн, але вже в іншій естетиці, з іншим підходом, з іншою ментальністю. Я думаю, Івано-Франківськ заслуговує стати культурною столицею Європи, не тільки України, а Європи. До Франківська Гогольф Фест у зовсім несподіваній трансформації приїхав не випадково. Цю мандрівку, а головне, об'єднані з тутешнім Порто-Франко, директор міжнародного фестивалю називає нічим іншим, як децентралізацією. Ми якби не кажемо, це Гогольфест чи це Порто-Франко. В тому ся справа, що це Порто-Франко Гогольфест. Ми намагаємося якось ділитися і своїм досвідом, і отримати досвід інших. Тому, в принципі, ми таким способом ми показуємо, в принципі, і всій мистецькій Україні, і Україні там політичній, будь-якій, що ми повинні шукати точки для об'єднання. Це дуже важливий елемент, тому що мені здається, що цього дуже не вистачає в Україні для синергії. Нудьгувати на фестивалі обіцяють не буде коли, адже загалом запланували більш ніж сотню подій – музичних, візуальних, театральних, експериментальних та екологічних. Бо ж уперше Івано-Франківськ став центром сучасного мистецтва і місцем творчої сили. На цьому фестивалі у всіх програмах зібрано такі потужні сили, у всіх програмах, знаєте, десь є у програмах хітлайнери, решту все таке, середнячок. У нас у всіх програмах сплошні хітлайнери. І оцей синтез, це об'єднання різних мистецтв, таких сильних людей з України, з Європи, з цілого світу, ну не може не зробити вибух. Я вже відчуваю, от я кажу, я щасливий. І ви бачите, людей збільшилося, люди якісь щасливі стали, люди світліше, місто почало світитися. А глядачі справді не нудьгують, навпаки, танцюють, посміхаються та навіть долучаються до загальної творчої ейфорії. Це сучасне мистецтво, якого тут дуже бракує. І рідко насправді випадає можливість щось подібне бачити в нашому місті. Тому я дуже втішилася. Серед прихильників сучасного мистецтва не лише місцеві, але й приїжджі. Підтримати фест у рідному місті зі столиці приїхала і Ірма Вітовська. Всі знають, що я з Франківська, і я вболіваю за те, щоб тут тривали процеси, які би це місто збудоражували, ну, як сказати так, більше надихали, трішки підтягували.
щоб не тільки була тут така тенденція якась сталої законсервованості, а все-таки якихось провокативних історій. Триватиме фестиваль ще 4 дні до неділі включно. Наталія Лозовик, Сергій Попович, телеканал 402. На Буковині через землю між учасниками АТО стався конфлікт, який закінчився бійкою. Наразі один з них у лікарні швидкої медичної допомоги. Хто винен, наразі з'ясовують правоохоронці. Кожен запевняє, що не був ініціатором конфлікту. І нецензурними словами мене обзиває. Я під той час відбиваю її руку, очки випадають від неї з рук. І далі почала боронити свого чоловіка. Є син, що і бив чоловіка, і бив кулаками мене, і копав мене. Марія Рябой, дружина учасника АТО, пояснює, як потрапила на лікарняне ліжко. Бійка між її чоловіком та сином сільського голови села Погорілівка зав'язалась через земельну ділянку. До слова, він також учасник АТО. Назначив зустріч землемірних, який повинен був надати ділянку, яку мені віддали Чернівці. У мене на це є... Це на ваше ім'я, ця ділянка. Так, який інвалід війни, учасник бойових дій АТО. Бумаги у мене на це все є, дозвіл. Я приїхав, вони чекали вже. Почалася нецензурна лайка, яка переросла з їхньої сторони син голови сільської ради. Чому він їх почав? Чим він аргументував? Він сказав, що ми на приватну територію заїхали, хоча то не є приватна територія. Володимир Рябой запевняє, що сільський голова використовував цю ділянку у своїх цілях, не маючи на те відповідних дозволів. Там вони посіяли пшеницю, вирали самі, без всякого дозволу, без всяких податків. І вони користувалися, не знаю, кілька точно років, бо я у це не уникав. Територія і справді не була у приватній власності. Це нам підтвердили у головному управлінню Держгеокадастру області. Земельна ділянка належала до земель запасу ради, і за наказом головного управління Держгеокадастру був наданий дозвіл на розроблення проєкту відведення земельної ділянки за заявою громадянина Рябова Володимира Дмитровича. Земельні ділянки, які надуються за наказами головного управління, надуються за рахунок земель запасу, тобто вона була вільна від користувачів. Ось зі слів сина сільського голови села Погорілівка все було інакше, і конфлікт почався значно раніше. Почалося з того, що усім учасникам АТО виділили в масиві поле разом. Усі були згідні брати там поле, один рибий пішов через, оминувши сільську раду, оминувши заставу, пішов у Чернівці. І як він там вибив, він те, що він собі порішав, такі його слова були, він собі вибив, усім дали по гектару 10, йому дали гектар 75. Знаєте? Звернувся до нас 22-го на 4-го учасник бойових дій, учасник АТО, Рябий Володимир Дмитрович, заявою про надання дозволу на розроблення проєкту і землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність на території Погорелівської сільської ради. Підстав йому відмовити у нас немає. Бійка розпочалась не лише через землю, запевняє Артур Рудан, а ще й тому, що ображали його матір. Я запитав, кажу, ви казали такі слова? Він каже, да, я казав. І хочу розтівати ширинку, знаєте, і каже, я ще можу їй зараз дати, ну, розумієте самі, що. Бо я трохи вихований, але я на екзарі не стримую емоції, розумієте. І він ніби хотів розчепити ширинку і каже до мами, ти зараз будеш мені це робити, знаєте. Бо я не стерпів. Син сільського голови запевняє, що бійка відбулася лише між чоловіками, а жінку ніхто не чіпав. У лікарні швидкої медичної допомоги нас запевнили, що діагноз – трус мозку – підтвердився лише у Володимира Рябого, а у то його дружини – ні. Хто винен, а хто ні – у цій конфліктній ситуації вирішать правоохоронці. Після звернення Марії Рябої всі ці пояснення внесли у єдиний реєстр досудових розслідувань. Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Фестиваль «Червона рута» із березня крокує по країні у пошуку майбутніх зірок української сцени. Наше місто було 11-те, в якому пройшов обласний відбірковий конкурс. У міському палаці культури зібрались понад 60 його учасників із міста та сіл Чернігівщини. Вони представляли жанри рок, популярна акустична музика та автентичний український фольклор. Ми пройшли і Одесу, і великі міста, Львів, Мільйонники, і пройшли схід України, і Маріуполь, в тому числі і Херсон, і Південь, і Миколаїв. Чернігів завжди радує своєю стабільністю, мисленням і традиціями. Незважаючи на вік фестивалю, а «Червона рута» проводиться з 1989 року, з кожного чернігівського відбіркового конкурсу він молодшає. Переважна більшість цьогорічних учасників – 10-16 років. Ми підтримуємо більш те, що нове, що цікаве, що може повести країну надалі. Звісно ж, в цьому році в нас так само є знахідки. Щодо визначення переможців, котрі представлятимуть Чернігівщину в фіналі «Червоної рути» 2017, то члени журі були одностайні. У номінації «Рок-музика» два перших місця завоювали гурти «Мрія життя Зніжина» та «Лена Іванова» з Чернігова, які, до речі, вдруге виборов путівку в фінал. Подобається «Червона рута» за те, що можна проявити свій талант, просто вийти на сцену і ще раз заспівати. Просто я від цього кайфую. І це додатковий шанс використати гарний звук, світло, приходять люди. Серед 30 конкурсних виступів номінації «Популярна музика» найкращим визнано виступ чернігівки Анжеліни Гальчук, яка також представлятиме нашу область в фіналі. Спеціальний приз військово-музичного центру за краще виконання патріотичної пісні отримав Юрій Гусарук з Бобровиці. Лише на гало-концерті члени журі дізнались, що володар призу ще й учасник АТО. Ми єдині в своєму роді такий фестиваль, в якому є творчий відділ, школа-майстерня, який займається виконавцями. Свого часу за історію фестивалю через школу-майстерню, через творчий відділ пройшли такі співаки, як Наталя Могилевська, Ані Лорак, Олександр Пономарьов, Віктор Павлік, Альоша, Еріка, Іларія і ціла плеяда виконавців, які вже є знані, відомі. До кінця року відбудеться 25 конкурсів «Червоної рути» по всій Україні. Мешканці колишнього провулку «Правда» шукають правди. Написали чимало листів у різні служби. Але й досі не зрозуміли, чому їх провулок перейменували. Запевняють, правда актуальна завжди, а не тільки в часи радянського режиму. Я вважаю, що вулиця «Правда» вона була, є і буде. Правда, вона нікуди не щезла, вона повинна бути завжди, везде і всюди. Тому йде декомунізація в связи з цим, що переименовують вулиці, мені совершенно непонятно. Тому я за те, щоб залишити прежнє названня вулиця Правди. У колишньому провулку Правди з десяток приватних будинків. Серед мешканців п'ятеро старожилів. Григорій Якович – один з них. Йому 90. Під час Другої світової довелося воювати з Японією. Комуністом не був. А от на вулиці Правди прожив 65 років. Каже, добре знає усіх сусідів. Були часи, коли разом відпочивали і весілля гуляли. Тут народилися його доньки. Тут розбагатів 4 онуками та 4 правнуками. Зараз демократія, все, можеш і сказати, розумієш, за це не будуть тебе переслідувати. Вся вулиця наша проти, всі жителі нашої, не вулиця, у нас проулок, допустимо, це, всі проти були. І за чим воно? Я вон прийшли по телефону позвонив. Яка вулиця? Я говорю, правди. Правди такої нету. Я думав, а потім вже Костарчука. Разве спомніш це? Провулок Правди перейменували в рамках виконання закону про декомунізацію. У членів комісії з питань міської топонімії такі аргументи. Люди, правда, шукали і зараз шукають. Але ми звертаємось до першого джерела, з чим пов'язана ця вулиця. Якщо ми розкриваємо довідник, то ми читаємо «Вулиця Правди».
Вона була названа на честь газети «Правди», головного щоденного друкованого засобу інформації Комуністичної партії Радянського Союзу до 1991 року, який після заборони КПРС є друкованим органом Комуністичної партії Російської Федерації. Григорій Якович за свої 90 років газети читав. Каже, і правду теж, але щодо життєвої правди у нього своя позиція. Яка там правда? Правда йти далі, і зараз, розумієте? Я не вірю в цю правду. Те, що в комуністичній правді не писали правди, ветеран розуміє. А от про Віктора Костарчука йому нічого не відомо. Хоча людина дуже допитлива. Віктор Миколаївич Костарчук не просто довголітній ректор тоді ще Чернігівського державного педагогічного інституту імені Тараса Шевченка. Це без перебільшення епоха в історії освіти на Чернігівщині. Він ще й відомий вчений, математик, кандидат фізико-математичних наук, доцент, а потім професор. І він спромігся вдихнути нове життя в Чернігівську вищу педагогічну школу. Нічого проти Віктора Костарчука мешканці колишньої правди не мають. Але Григорій Якович, який вважає, що в наш час не варто боятися говорити правду, не може зрозуміти тільки одного. Чому під час перейменування його думкою ніхто не поцікавився. Не совсем. Некоторым нет, потому что считаем, что они куплены олигархами, и там, получается говоря, ту информацию, которая необходима олигархам, а не нам самим. Ну, сомнения есть. Интернету в какой-то мере, а соцсетям, ну, там больше по знакомству общаемся, да, понятно. А вот по телевизору то, что показывают, не совсем. Половины неправды говорят по телевизору. Половины. Доверяю, но 50 на 50. А почему? Ну, потому что иногда сюжет или информация может быть куплена. Доверяю, потому что иногда сходится информация. Иногда, не всегда. О, все через сито просеиваю. Информация – это продукт, треба споживати свідомо. Скажем так, треба все зважати і фільтрувати. Не зовсім довіряю. Тому що все одно кожен канал, він висвітлює події на свій власний погляд, ну а кожна людина повинна мати свій власний погляд. Тобто, відповідно, дивлячись на ті переконання і та інформація, яка подається на каналах, треба її, як то кажуть, фільтрувати. Журналістам пресі довіряю. Телебаченню теж дивлячись, якому каналу. Інтеру не довіряю. Більшості, ну я довіряю, слухаю те, що вони говорять, прислухаюся, але маю так свою думку. Мабуть, що не повністю. Так, 50 на 50. А чому? Не знаю. В мене так чоловік говорить, що преса – це зробити собі кар'єру. Що-небудь, де-небудь. Зловити, розказати, ну, він так думає. Ну, я, напевно, підтримую його думку. Не завжди можливо, є і достовірні дані. Ну, якщо правду пише, то довіряю, а якщо я догадався, що неправду, то вже я не читаю. Так, як і всюди, є такі люди. На жаль, у нас закони такі, що їх дотримуватись можна і не дотримуватись. Не дуже. А чому? Ну, не знаю, не можу сказати. Якби не особо є довір'я до цього. Я нікому не довіряю. Багато такої інформації, яка протирічить одна другій. І, мабуть, зрештою, не будемо казати на всіх, але я особисто вважаю, що багато ЗМІ є, як правильно сказати, що їх купують. Ні. В ніякому випадку. Не всі правду пишуть, знаєте. В нас, на жаль, засоби масової інформації в переважній більшості в руках олігархів. Ну, ви самі розумієте, що хто має засіб масової інформації і інформацію в той чи інший бік висвітлюють на користь тої чи іншої публічної особи. Але дякувати Богу, що не всі. Оскільки в теперішньому світі непродажних засобів інформації не існує, то всю інформацію потрібно добре фільтрувати, потрібно гарно відсіювати насамперед для себе, що може бути правдою, а що ні. Засобам інформації довіряю. Вони висвітлюють добре сьогоднішні події і правдиво.
А чому не довіряти?